Таки почули. У Рівному розпочали облаштовувати тротуар в напрямку Луцького кільця. Мова йде про відтинок пішохідної ділянки від вулиці Корольова вздовж Соборної і Домлинівської. Це 350 метрів в одну сторону. Аби тут зробили тротуар, рівняни збирали підписи та писали до міської ради звернення. І таки свого досягли. Ну, станом сьогодні там взагалі відсутня тротуарна інфраструктура, як такової, там є стежка. А ми так само там станом на сьогодні вже розуміємо, що розбудовується великий мікрорайон. Людям потрібно пересуватися, і це комфорт. Роботи стартували 3 липня. Наразі знімають старий шар асфальту. Працюють поки що над облаштуванням тротуару лише з однієї сторони. Представник підрядника каже, тут зроблять усе протягом місяця, бо ділянка є прямою. А от із другою половиною є проблеми. Заважають нерівності, які потрібно усунути, а також дерева. Разом із ними втиснути сюди і тротуар, і велодоріжку неможливо. В управлінні ЖКГ обіцяють, що зрізати дерева не будуть. Точно залишиться та сама кількість, бо ми будемо дивитися там, можливо, будемо коригування, можливо, по-іншому трошки будемо прокладати, але якщо якісь будуть нам заважати дерева, то ми їх обов'язково пересадимо, тому що в проєкті написано пересадка. Роботи проводить ТОВ «Прогрес Девелопмент Компані». Фірма зареєстрована у Вараському районі. Все обіцяють зробити до кінця року за трохи більше, ніж 9 мільйонів гривень. Опитані нами рівняни такі зміни оцінюють позитивно. Кажуть, чекали на нормальний тротуар тут уже давно. Була би дуже гарно і зручно. З колясочками мамам проїхати якимось. На мою думку, варто було б трошки змінити цю ситуацію і полатати його. Можна було просто заасфальтувати ями і оце криве покриття. Згідно технічної документації, тротуар по обидва боки буде із велодоріжками. Пішохідну зону мають відділити від проїжджої частини огородженням. Також під заміну підуть каналізаційні люки. Обіцяють і засіяти новий газон, а також висадити 10 нових дерев. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.